Симптоми атопічного дерматиту медики фіксують зазвичай невдовзі після народження дитини. Почервоніння, сухість шкіри та нестерпний свербіж неймовірно ускладнюють життя хворого і його родини. Надто коли недуга поєднується з іншими алергічними захворюваннями – бронхіальною астмою, ринітом та полінозом. Атопічний дерматит – це достатньо важке і складне захворювання, яке суттєво погіршує якість життя дитини, потім дорослої людини. Вкрай негативно впливає на психоемоціональний розвиток, в окремих випадках фізичний розвиток дитини, погіршує її когнітивну функцію, тобто можливість засвоїти той чи інший матеріал, призводить часто і густо, за англійськими даними, у 85% в певному відставанні в психоемоціональному розвитку і засвоєнню навчальної програми. У розвинутих країнах світу хворобу діагностують майже у кожного п'ятого жителя. Є там відповідні державні, регіональні програми, передбачено страхові виплати. Статистика вітчизняна значно скромніша, в середньому 5%. Позаяк українці не звертаються по допомогу або ж через матеріальну скруту порушують приписи медиків та не отримують адекватного лікування. Аби підтримати хворих, у складний для них і країни час громадські організації краю вирішили провести благодійну акцію. Громадська організація «Сана», фармацевтична компанія «Астелас», недержавні медичні заклади «Подільський науково-медичний центр», фірма «Медпрактика», «Медпрактика Плюс» проводять в нашій області Дні атопічного дерматиту. 28-го в місті Славуті, 5 березня в місті Кам'янець-Подільському і 25-26 лютого в Хмельницькому в Подільському науково-медичному центрі. Упродовж цих днів діти і дорослі пацієнти, жителі глибинки можуть обстежитись, уточнити схеми лікування та реабілітації, отримати безкоштовно високоефективні ліки. Для багатьох подолян це реальний шанс швидше одужати і повернутися до повноцінного життя.